Миколаївці тепер мають змогу безкоштовно створити власне кіно. Для цього необхідно хромакей та смартфон. Ідея створення громадського хромакею належить миколаївцю Іллі Іовенко. Чоловік створив безкоштовний простір для реалізації творчих задумів. Ідея виникла при серфуванні у інтернеті, мабуть, і це не нова для нас ідея, але в Україні або в Миколаєві цього точно не було до нас. І хотілося, щоб наше місто розвинувалось у відеомейкінгу у сфері і давати людям цю можливість щось попробувати на зеленці зробити для себе, може не тільки для себе, і у розвитку. До реалізації проєкту долучилися 15 людей. Робота тривала протягом 2 днів. Допомагав 25-річний Денис Гончарук. Розповів, як це було. Я вступив допомагати Іллі на стадії вже реалізації. Тобто ми фарбували, тут шкурили від старих графіті. Ось це зайняло приблизно десь 10 годин. Складнощів не було, просто ми думали, що це буде швидко, а вийшло на цілий день. Я сам знімаю відео і мені самому знадобиться ця стінка. Для створення хромакея використав ґрунтовку, зелену фарбу та трафарети. Витратили власні кошти – 3,5 тисячі гривень. Для того, щоб створити щось подібне у вашому місці, якщо ви захочете це зробити, то вам потрібно знайти стінку. Вона повинна бути рівною, вона повинна бути великою і пофарбувати її в зелений колір. Ми її ґрунтували в 2 шари і фарбували також в 2 шари. Щоб зробити фото чи відео з заміною фону, необхідно мати смартфон та спеціальний додаток на ньому. У мене вже він встановлено, ми його відкриваємо, заходимо, ось нажимаємо цю і використовуємо будь-яку картинку. Так, картинку, наприклад, акулу, так нам подобається. Контіння, акула. І ось наводимо сюди, і тут у нас вже ми маємо акулу. Можна робити, знімати відео, тут у мене автоматичних налаштуваннях стоїть відео, а можна фото. Хоп, і фото, робимо фото. На хлопчику, який у нас на фоні стоїть зелена кепка, тому її немає. Тому якщо ви захочете робити якесь відео чи фото, то майте на увазі, що зелений одяг одягати не варто. Сфотографуватися на хромакеї прийшла 31-річна Альона Карая з сином Давидом. Ділиться враженнями. Бачила, як дівчата і хлопці робили цю зелену стінку. Я вважаю, що треба мати мужність, терпіння, силу волі, а саме головне – бажання щось покращувати в своєму місті, щоб вийти в таку спеку і це зробити. Я вважаю, що з розвитком соціальних мереж все, що можна використати для цього, це потрібно Миколаєві, тому що молодь виїжджає з міста через те, що їм скучно, сумно, тут нема що робити. Тому будь-які локації, які звернуть увагу молоді, що тут у нас цікаво і весело, все добре, будь-які локації. Головне, щоб наші молоді жителі це не зруйнували. Синок, улибочку, іди сюди, смотри сюди, смотри ключі. Що там у велосипед? Велик. Смотри сюди, Давид. Давид. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.